Добрий вечір, у столиці 23. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало. Далі про такі події. Тіло дитини у смітті. Страшну знахідку виявили працівники заводу з переробки вторсировини у Києві. Що відомо про немовля? Учні ліцею, який назвали аварійним, пішли на канікули. Після повторної перевірки столична влада визначилась, чи будуть зносити споруду. Сильний сніг, сильна повінь. Погода ще підкине нових сюрпризів. Чого чекати киянам від природи і наскільки підніметься велика вода? Поранені бійці АТО та люди з ампутованими кінцівками зможуть отримати групу інвалідності за спрощеною процедурою. Такий законопроект підтримали сьогодні у Верховній Раді. Також парламентарі посилили захист інтелектуальної власності та боротьбу з онлайн-піратством. А ще внесли зміни до Митного кодексу, аби нашій суднобудівній галузі жилося вільніше. Водночас на пленарному засіданні мали розглянути ще низку питань, зокрема, повноцінне функціонування Державного бюро розслідувань. Там досі не можуть набрати співробітників та врегулювати усі аспекти діяльності. А втім, на жоден із трьох напрацьованих законопроєктів голосів у парламенті не вистачило. Виправити огріхи з дисципліною нардепів закликав Андрій Парубій, адже на часі ряд важливих рішень. Відбулось засідання Комітету з питань регламенту за участі Генерального прокурора Юрія Луценка, і члени комітету визнали подання Генерального прокурора щодо надання згоди парламенту на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Бакуліна Євгена Миколайовича. Цей висновок комітету дає можливість поставити дане питання на розгляд, і ми у четвер розпочнемо роботу Верховної Ради України з розгляду цього питання. До війни з Росією на Східному фронті знову не обійшлось без ворожих обстрілів. Станом на 6 вечора у штабі зафіксували 3 збройні провокації з боку російсько-окупаційних сил. Один український військовий отримав бойову травму, його ушпиталили. Неподалік Луганського бойовики застосували гранатомети та великокаліберні кулемети, а по опорних пунктах біля Пісків вели вогонь з мінометів і також великокаліберних кулеметів. У сміттєвому контейнері на заводі з переробки вторинної сировини у Солом'янському районі виявили тіло мертвого немовляти. Повідомив у поліцію про моторошну знахідку працівник підприємства. Слідчо-оперативна група та медексперт встановили, що це дівчинка, яка померла кілька днів тому. Її тіло було загорнуте у рушник і лежало в пакеті. Причину смерті дитини встановить судово-медична експертиза. Попередньо вже встановлено, що сміття туди привезли з території Голосіївського району. Тож саме правоохоронці територіального управління внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитинки. Зараз відпрацьовуємо територію, з якої привезли це сміття. Дивимося, чи є там відеокамери, які могли зафіксувати момент і людину, яка викинула дитинку на смітник. Близько 5 години вечора на вулиці Туполєва, 17G, сталася масштабна пожежа в одноповерховій складській будівлі площею близько 10 тисяч квадратних метрів. Вогонь загрожував перекинутися на щільну житлову забудову. Пожежники 2 години долали стихію, завадили її поширенню на найближчі житлові будівлі. Як виявилось, існувала ще й загроза вибуху, бо у приміщенні, яке охопило полум'я, зберігались газові балони з фреоном. Під час ліквідації пожежі рятувальники, ризикуючи життям, винесли 10 газових балонів, їх охолодили, щоб, не дай Боже, вони не взірвалися, тим самим не накоїли більшої шкоди. Наразі пожежа ліквідована. Взагалі працювала 18 одиниць основної та спеціальної техніки та 70 чоловік особового складу. У всіх школах оболоні не працюють їдальні. Від сьогодні на невизначений термін годувати учнів припинили через проблеми з тендером. Чому виникла така ситуація та скільки часу потрібно, щоб відновити роботу їдалень, розкаже Богдан Бур'яненко. Їдальня під замком. Учні 219-ї школи нині не можуть повноцінно харчуватись. З дому беруть бутерброди і булочки. Про те, що харчоблок закривається, у навчальному закладі дізнались лише у понеділок. Одразу ж сповістили про це батьків. Ми повідомили вчора батькам про те, що ситуація така, нам невідома, їдальня не працюватиме. Одразу ж, щоб взяли з собою бутербродики. Ідемо до їдальні. Біля входу натовп дітлахів. Учні оплесками вітають відкриття шкільної трапезної.
Шановні дітки, ви чуєте, що це? Це дзвоник на урок. Дітям сюди зась. У спорожнілу їдальню заходимо тільки з директором. Незаповнене меню, порожні лавки, а харчі лише на фото. Взагалі, що я працюю в школах 14 років. Жодної ситуації не було такої, щоб була така ситуація з харчуванням. Така ситуація у всьому районі. Шкільні їдальні оболоні не працюють. Батьки обурені. Ті дітки, які ходять на продленку і цілий день без їди, без гарячого, це чревато, мабуть, якимись подальшими заболіваннями. Я сподіваюся, що ця ситуація продлиться всього пару днів і адміністрація школи чи району швидко вирішить цю ситуацію. Проблеми виникли через тендери. Одному з учасників район відмовив, бо підприємець не надав усіх необхідних сертифікатів на якість продукції, не представив меню сніданків та обідів на весь рік, а також заявив лише 9 працівників, які мали б забезпечити роботу їдалень у 32 школах. Топом темою УА. От, який не погоджується з нашим рішенням щодо відхилення його пропозиції. Він 26 лютого подав скаргу до уповноваженого органу антимонопольного комітету, да, щодо скасування нашого рішення. Проте на сьогоднішній день антимонопольний цю скаргу прийняв до розгляду і заблокував в автоматичній системі, да, процедуру закупівлі. Допоки звернення учасника тендеру не розглянуть антимонопольники, процес закупівлі не відновлять. Розбір скарги заплановано на 16 березня, але рішення оприлюднять не одразу. Рішення антимонопольного публікується протягом 5 днів. Якщо скаргу підприємця не задовольнять, у районної адміністрації буде 6 днів на завершення аукціону і ще 10 днів укладатимуть договір з переможцем. За найоптимістичнішими прогнозами, до відновлення роботи шкільних їдалень мине 3 тижні. Тим часом у школах у відчай не впадають, шукають позитив. Оголосимо по школі конкурс найкреативніших ланчбоксів. Богдан Гбернанко, Микита Морозов, телеканал «Київ». Учнів школи-ліцею 142 відправили на канікули. Все через те, що його будівлю визнали аварійною і такою, що потребує знесення. Здивовані вчителі та батьки почали бити на сполох, адже переконані, що все не так критично. Сьогодні міська влада провела повторну перевірку. То чи зноситимуть будівлю школи у політехнічному провулку, яка доля учнів? В сюжеті Аліни Матвійчук. Ліцей зачинено до кінця тижня, в учнів канікули. Будівлю після перевірки визнали аварійною, мовляв, її вигідніше знести. Уже другий день батьки просять відновити навчальний процес. Ми боїмося, що якщо ми не вийдемо сьогодні або завтра в школу, ми сюди не вийдемо ніколи. Родителі зараз говорять про те, що довір'я буде встановлено, коли буде встановлений учебний процес. Ми не знаємо судьбу і що відбудеться далі з цією землею. Тобто, вполне можливо, що тут виросте потім якийсь комплекс спортивний або щось. Сьогодні зранку представник «Київжитлоспецексплуатації» разом з директоркою та батьками провели повторну візуальну перевірку стану будівлі. Батьки кажуть, серйозних ознак її аварійності не побачили. Криша і зараз десь потікає, тобто тільки в цих містах. Тобто треба почистити, зачистити. Тобто комісія повинна була лазити, і це всі міста, вона повинна була предоставити план, показати в цьому плані, де у нас які там ізяни по дереву і дати рекомендації, як це діло усилити або замінити. От і все, але не зносити. Заручниками ситуації стали учні, особливо випускних класів, бідкаються вчителі. У нас 11 класи, 9 класи, вони мають готуватися до ЗНО. Освітній процес призупинений таким чином, щоб ви розуміли, згідно нашої школи, нашого почасового режиму, вони один тиждень пропустили, вони пропустили 8 тем з математики. Вони пропустили, якщо я не помиляюсь, 6, да, тем з фізики. Я 9 клас, я здаю ДПА в цьому році, вот, і у мене не дуже добре з фізикою і математикою, і ці 2 місяці я планував повністю приділити учобі. У департаменті освіти запевняють, що навчальний процес не постраждає. Просто ліцеїсти відгуляють весняні канікули трохи раніше. Вчора районним управлінням освіти було прийнято рішення про перенесення весняних канікул. Зараз діти переведені в режим весняних канікул. А ближче до вечора у мерії заспокоїли вчителів та батьків. Інформація про можливе знесення будівлі ліцею перебільшена. Це все не відповідає дійсності в частині знесення. Хотілося б зазначити, що акт обстеження, на підставі якого були прийняті рішення про закриття школи і переведення учнів в інші школи,
був проведений без відповідних технічних розрахунків. Стан будівлі перевірили лише візуально. Більш детально ліцей обстежуватимуть протягом тижня. Аліна Матвійчук, Станіслав Бурчак, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Весняне водопілля накриє столицю. Рівень води буде вищим за попередні роки, попереджають синоптики. А вже цими вихідними погодні умови у Києві погіршаться. Наші журналісти підготували прогноз, чого чекати киянам від природи у березні. Ще сніг не встиг зійти, як містяни відчули. Прибуває велика вода. У її пастку потрапила частина вулиці Фанерної, яку підтопив переповнений меліоративний канал. Це не зупиняє відчайдухів, які намагаються форсувати ділянку. Не всім вдається. Спробувати відкачати воду та допомогти кермувальникам приїхали рятувальники мерії. Запустили насос, будемо чекати, поки відкачують в Любньовку. Я ж не можу посчитати кубатуру води. Якщо б це була лужа, а тут канал. І куди він з'єднається, і трудно сказати. І таких ділянок по місту чимраз більше. У нас вже є перші визови, зв'язані з вулицею Фанерною, промисловим провулком в Бортнічах і частним сектором в Дарницькому і на границі з Дніпровським районом. Спасателі виїжджають, вже вторі сутки працюють з насосами, відкачують воду по частному сектору. А поки комунальні служби борються з наслідками зимових снігопадів, синоптики пообіцяли ще одну порцію весняних. Вже цими вихідними очікують хуртовину та значне підвищення снігового покриву. За ті два дні, 17-18, можна очікувати випадіння снігу, який дасть приріст снігового покриву до 35-40 сантиметрів. Причому він може трошки відрізнятися в різних районах міста. Найбільше його висота буде на південно-західній частині міста. Температура знизиться до 6 градусів морозу в день і до 10 вночі. Опади припиняться лише ввечері 19 березня. Проте холод протримається до 21-го. Однак міська влада до погодних катаклізмів готова. Буде підготовлено не менше, ніж 600 одиниць техніки і 5 тисяч людей для того, щоб працювати по ліквідації наслідків таких от складних погодних умов. Скоріш за все, прогнозно, в'їзд в місто Київ буде обмежений для великовантажного транспорту. Тим часом рівень води у столичних річках поступово зростає, але поки утримається в межах норми. За перші 13 діб березня витрати води в місті Києві дорівнюють 1610 кубічних метрів на секунду, що складає 110% березневої норми. Через це підтопить міські пляжі, а також територію приватної забудови в районі Гнідина, Вишеньок та Бортничів. Міські мікрорайони та господарські об'єкти не постраждають, а в другій половині квітня у столиці очікується повінь, яка стане більшою за торішню. 26 мільярдів метрів кубічних пройде повз Київ під час повіні на протязі десь 2-2,5 місяців. 5 тисяч метрів кубічних за секунду буде йти по гідропост Київ. Зараз, наприклад, йде 1600. Рівень води підніметься приблизно на 2 метри в порівнянні з тим, що є зараз. Щоправда, фахівці заспокоюються. Прогнозована середньостатистична повінь, якої боятися не слід. Катерина Бенько, Вадим Ярошенко, Юрій Орловський, Олександр Козуб, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Київ увійшов до трійки найкращих європейських міст майбутнього з погляду рентабельності. Нагороду у Каннах за це досягнення отримав міський голова Віталій Кличко. Церемонія відбулася в рамках міжнародної виставки нерухомості «Міпім». Також журі конкурсу відзначило столицю України з точки зору привабливості для міжнародних інвесторів та за успішну роботу із залучення прямих іноземних інвестицій. Віталій Кличко подякував за визнання зусиль і перспектив Києва та зазначив, що залучення інвестицій у столицю є для нього як мера одним із пріоритетів. Під час міжнародної виставки Віталій Кличко також представить у Каннах стенд Києва та інвестиційні проекти, до яких українська столиця пропонує долучитися іноземному бізнесу. Однозначно, це дає поштовх для того, щоб економіка розвивалась, тому що ми всі розуміємо, без інвестицій в економіку, без створення робочих місць і сплати податків, розвиток економіки буде дуже складний. В цьому напрямку МІПІМ є дуже гарним базисом для того, щоб залучати інвестиції, для того, щоб презентувати місто.
Що ж, таким був вівторок у столиці. Я з вами прощаюсь до завтра. Прямий ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Просто зараз в Італії відбувається матч-відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, в якому донецький «Шахтар» зустрічаються з Ромою. Станом на 73-ю хвилину матчу рахунок 1-0 на користь вовків. І нагадаємо, що перший матч був якраз на користь гірників 2-1. А от українських біатлоністів не побачать в Росії. Сьогодні стало відомо, що наша збірна пропустить останній етап Кубка світу в Тюмені. Таким чином наші спортсмени доєднаються до бойкоту Чехії, Канади та США. Про таке рішення стало відомо сьогодні після зустрічі міністра молоді та спорту Ігоря Жданова та президента Федерації біатлону України Володимира Брензака. Тож останнім стартом для українців цього сезону буде етап Кубка світу в Холмен-Колені 15-18 березня. І другу половину тижня у Києві пануватиме свято грації та краси, адже у столичному палаці спорту відбудеться вже 23-й за ліком міжнародний турнір з художньої гімнастики «Кубок Дерюгіної». Вже 28 країн підтвердили участь у змаганнях, які без перебільшення є одним зі спортивних брендів України. Щоправда, цього року підготовка до турніру знову проходить зі складнощами. Про це сьогодні повідомила на прес-конференції перший віце-президент Української федерації гімнастики Ірина Дерюгіна. За її словами, тендерна політика не дозволяє залучити до створення незабутнього дійства справжніх професіоналів. Україну на Кубку Дерюгіної представлятимуть здібні гімнастки – це Влада Нікольченко, Єва Мелищук, Яніка Вартлаан, Олена Дяченко. Тренер і хореограф збірної Ріша Блохіна повідомила, що на глядачів очікують яскраве відкриття змагань і гала-концерт. Глядачі телеканалу «Київ» матимуть можливість спостерігати за Кубком Дерюгіної в прямих трансляціях 16, 17 та 18 березня. Ми 23 роки проводимо це. І, повірте, ми, мабуть, 3-4 соревнования в году всего есть на Украине, которые сегодня приносят славу. И я считаю, что вообще не понимаю позиции спортзабеспечения, которая по настоящий момент не определилась с этими людьми. Они не дают возможности оплачивать. Мы на сегодняшний день вот без копейки денег пытаемся что-то сделать. Ну а на разе это все. До встречи.